Багато хто, але так чи інакше прокинулися цілими. Дійсно гупало, дійсно диренчало, хтось це чув, не в горлі диренчало, а у вікнах диренчало. Але все минулося, в принципі, без жертв після того, як по Києву області протягом 7 годин літали шахеди. В 6 районах Київської області знайшли уламки збитих російських шахедів, а в одному з будинків сталася пожежа. І так само пошкоджений цвинтар, горіла трава, і за словами очільника Київської обласної військової адміністрації, в об'єкти критичної інфраструктури потрапляння не було. До речі, це ж Слава Соломка і Олеся Турчин. Ми якось забули навіть сказати.